Ще вчора аварійний і нагальна проблема із наріканнями, а нині відремонтований із оновленим дорожнім покриттям. Мова про Кривський міст, який сполучає село Криву Хуського району із Хустом та іншими населеними пунктами краю. На початку цього року оголосили тендерні процедури, провели всі необхідні бюрократичні перепони, виготовили проекти. Було виділено із загальної кошторисної вартості проекту біля 14 мільйонів було виділено на цей рік у розмірі 3 мільйонів гривень асигнування. Це кошти дорожнього фонду. Дві неділі назад стартувала робота по реалізації реконструкції мосту. Міст був в аварійному стані і зараз буквально ми бачимо, що вже стоїть нове покриття. Це зробила фірма «Алькор», яка виграла цей тендер. Таким чином, за виділені цьогоріч 3 мільйони вдалося не лише провести реконструкцію мосту, а здійснити ремонт на окремому відрізку автошляху, що веде у село. На мосту виконалося 340 метрів облаштування асфальту. Там проводилися роботи з вирівнювання профілю, підготовки до верхнього шару, тобто фрезерування напливів всіх. Також виконалися роботи по влаштуванню деформаційного шва, який був необхідний, тому що міст в дуже поганому становищі. Також ми зробили по селу 600 метрів. На даному етапі воно тільки в стані вирівнюючого шару. Він сягає від 3 до 4-5 сантиметрів. Підрядники кажуть, що наразі залишилось всього нічого облаштування верхнього шару. Командний підхід до вирішення давно існуючої дорожньої проблеми її вирішив, каже Мирослав Білецький. Звичайно, що це команда, велика робота, тому що з коштами зараз є проблема і реалізувати якийсь проєкт майже неможливо. Тому всім вдячні за таку роботу, всі молодці, і дай Бог, що це буде не останній у нас проєкт. Народний депутат України Валерій Валерійович Лунченко, секретар бюджетної комісії Закарпатської обласної ради Мирослав Золотонович Білецький, депутатський корпус районної ради, зокрема, і представники радикальної партії Олега Ляшка і адміністрації, які десь разом, спільно, згуртовано, командно вдається досягати тих результатів. Ми працюємо на сьогоднішній момент не тільки у Криві, це реконструюється дорога і Кошелеву залом, розпочали капітальний ремонт дороги у селі Велятино. Зрештою, вже наступного року по дорожньому фонду продовжать розпочати і дозавершить проект.